Вони працюють. Прикарпатські правоохоронці впіймали злочинну групу квартирних крадіїв. По обіді 14 квітня зловмисники залізли до будинку одного із мешканців Долинського району та поцупили звідти 20 золотих виробів, 2,5 тисячі доларів та 160 євро. Така ж доля спіткала і припарковану у дворі Тойоту, ключі від якої грабіжники знайшли в помешканні. Очевидці злочину запримітили біля будинку трьох невідомих, а поблизу синій ВАЗ. Уже надвечір цю автівку з усім награбованим затримали в обласному центрі. Працівниками управління ДАЇ та працівниками управління карного розшуку даний автомобіль був зупинений, в якому знаходилося троє чоловік. Ці особи раніше судимі, які вже нам відомі, вони раніше вчиняли злочини, за які були притягнуті до кримінальної відповідальності. Добре спланованими крадіжками із будинків зловмисники не гребували і раніше. Правоохоронці кажуть, злочинна група гастролювала ледь не по усій області. Найбільше в Коломийському, Снятинському і Косівському районах. Пильнували здебільшого за заможними оселями. Певний час спостерігали і, вибравши момент, коли господарів немає, найбільш сприятливо, немає свідків, враховуючи ці фактори, проникали в приміщення і вчиняли крадіжку. Виходячи від ситуації, вони також підлаштовувались під ту конкретну ситуацію, як відбувалося. Зараз це ми всі ці способи ми досліджуємо. Вдалося розкрити міліціонерам іще один резонансний випадок. 15 березня в селі Старий Лисець двоє злочинців у масках увірвалися в приватне помешкання. Відлупцювали господаря та викрали у нього 16 тисяч гривень. Одного із чоловіків, котрі вчинили розбійний напад, уже затримали. Іншого оголосили в розшук. Між тим, кажуть правоохоронці, з четверга переходять на посилений варіант несення служби у зв'язку із святами. Аби попередити ймовірні злочини, проводитимуть операції «Нічне місто» та виставлять блокпости по усій області.